Привіт! Це Андрій Ткачов, я Сережа Буян, і ми повертаємося з концерту групи ВВ. Отож, друзі, давайте подивимось, як це було. На цій прекрасній сцені воплі від апляс! Зараз ми дізнаємось, наскільки сподобався концерт ВВ хмельничанам. Як сьогоднішній концерт, як враження? Дуже гарно. Дуже. Так просто гарно? Ну, супер. Супер. Як тобі скрипка? Класний. Класний? Трошки постарів, але дуже класний. Ого. Трав він не старіє ніколи. Була б невестою? Звісно. Скрипка крутий, крутий, ВВ мощніший. Люблю ВВ. ВВ круті! Якби не скрипка, весна в нашому місті не почала бись. Весна, весна, весна прийде. Тримай, тримай. Сережа, вставай. Що з цим робити? Дивіться програму «Ткачов і Буян». Це був чудовий концерт, нам дуже сподобалося, ми в восторгі, ми танцювали, ми набралися дуже багато позитивів. Я вам скажу, я почав танцювати після пісні п'ятої, ви після якої? Ми після другої вже танцювали. В таких концертах наоборот, треба не тримати себе в руках, а зажигати. ВВ супер! Україна любить ВВ, зокрема Хмельниччина. Ми з Сережею дуже полюбляємо поговорити під час концерту, але сьогодні ми не хочемо пропускати жодної хвилинки концерту. Друзі, сьогодні класний, класнючий, розривний, офігітельний концерт ВВ і мегапозитивний. Мазава! Батьківщину.
весна прийде, весна, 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 весна. Сьогоднішній концерт, як в Хмельницькому, для класно, вас? Класно, народ піднявся, і причому ностальгійно, не дивлячись на те, що це філармонія, народ піднявся, народ танцював, і що важливо, був такий дрейф, але нічого не поламали. Ікона? Знаєте, ікони стилю, а є ікони української музики. Ну, дякую. Ну, я не дуже сильно схожий на Світошу, от, я рок-н-рольщик, все ж таке, от, але приємно, дякую за комплімент. Та є таке повір'я, що якщо в місті не грає пісня від ВВ «Весна», то весни в тому місці не буде взагалі. Я дуже задоволений те, що… Може бути печальна історія, без весни неможливо. Скажіть, будь ласка, що це за гіпноз? Як у вас так виходить, що сидять мужики пузаті, що каті в піджаках, сидячи на кріслах своїх, вискакують штанів? Ну, штанів, це ви так сказав, це вони, може, не в Віагрі штанів вискакують, а у нас вони просто підскакують. І статистика така, що от ми маємо молодь на концертах і маємо цих серйозних таких пузатих чувачків, а от ця середина покоління, вони все ж таки жертви от, ну, Віагри, грубо кажучи. Mm-hmm. От, і оце середнє покоління, воно, ну, його мало, тому що, ну, вони дивляться телевізор, а там, ну, музика не така, яку ми граємо. От, але мені приємно, що у нас це є, це преємственність поколінь, і дуже-дуже багато молодь. Молодь слухає, молодь любить. Ну, ми сьогодні бачили дівчинку, десь такого років 20-22, спитали, чи була б невестою, то сказала, що так. Да. Була б вашою нареченою, аж бігом. Так? Угу. О, так де ж вона? Так вона втекла. А от так, поматросили і бросили. Ну, вони завжди так. Якщо подивитися зараз вас на сцені і подивитися років 20 назад на сцені, майже нічого не змінилося. Ви залишаєтесь таким самим енергійним. Ви, знову ж таки, показуєте свої танці. І скажіть, в чому, ну, взагалі секрет такої енергійності? Треба любити свою роботу. Мені дуже подобається бути на сцені, і я заряджаюся енергією насправді від публіки. Насправді, от та увага, та любов, вона дає дуже багато енергії. Це таке ядерне паливо, ти виходиш від, ну, пре. От просто пре. А коли тебе пре, публіку теж пре, і мене пре, і їх пре, і вони пре. Ну і дядьки, як ви сказали, вискакують штанів. Ви успішна людина в багатьох сферах. Скажіть, не втомлюєтесь взагалі? Спочатку було, нібито ти розпорошуєшся, люди не можуть з'ясувати, він хто? Рокер, джазмен, громадський діяч, організатор фестивалів. А потім воно починає все складатися в одну картинку і приносити дивіденди. І от сьогодні я проїхався з групою ВВ, ми виступили, там тільки нещодавно я зіграв французькі вечорниці, співав французькою мовою джаз, ми зібрали кошти для дітей. Післязавтра я буду як діджей грати діджейську програму. До того я робив вечорниці, грав фольк, і от скоро вже буде «Країна мрій», будемо представляти фестивалі. Uh-huh. І воно так всі, от, да, скрипка, він такий от робить різноманітний, це все-таки, ну, я сам себе похвалю, такий музичний Леонардо да Вінчі. До речі, про діджейство, я ніколи про це не чув. А що ви граєте? Діп, теж, техно? Я граю етно-диско. Оце такий стиль придумав. Якщо у нас асоціація з електронною етнічною музикою, це взагалі якийсь, ну, таке, якийсь транс, щось таке. Mm-hmm. А насправді українська музика, вона дуже весела. Я знаю, що ви сироїд. Можу їсти різні речі, але треба їх правильно компонувати. Угу. Компонувати. Я не їм так, як звичайна людина. Я можу іноді сісти з людьми поїсти, але це буде мало і це буде частково. Так, в мене немає такого графіку їжі, як у всіх людей. В Україні щороку відбуваються фестивалі, куди з'їжджаються сироїди. Угу. То доволі такі цікаві штуки, як, до прикладу, веселка. Ніколи не буде? Нічого, ні. А я вас запрошую, то можна гарно походити гуляка, позаряджатися енергією сонця. Ну це вже не сироїдство, це вже... Там і сироїдів там багато також. Сережа, я про тебе багато не знав. Тому що якщо ти сироїд, то він не обов'язково роздягатися. Одна знайома з'їздила, то приїхала додому, бабушка каже, а де лінії від купальника? Вагітна приїхала? Ні. Ні, там...
Де можна побачити Олега Скрипку, коли не почуває? І як відпочиває Олег Скрипка? Сонце ріє лице, радує це, полюбляю тебе, відпустка. Лосами до вітні, ти чарівні, до подоби мені. Дома. Біля каміну. На гірських лижах катаюсь, тобто мене можна побачити на гірськолижних курортах. Ну і на морі плавати люблю, кудись там на моря поїхати. Дякую вам за те, що ви робите, дякую вам за сьогоднішній концерт. І давайте зараз невеличке побажання для всіх малічан і для програми «Ткачов і Буян». Можна? Який Буян? Ткачов і Буян. Той, що зліва. Ткачов і Буян. Хмельничани, я вам бажаю щастя, кохання, процвітання, щоб оця весна, яка прийшла така квітуча, пахнуча, пишна, вас надихнула на прекрасні справи і на любов. Треба все робити з любов'ю, і тоді все у нас вийде. На хвилях каналу TV7+, Олег Скрипка від усього серця. Everybody. Thank you.